Ситуація з ремонтом тернопільських доріг нагадує замкнуте коло. Грошей постійно не вистачає, старі дороги руйнуються все більше, нові довго не служать. Завдання перше – знайти причину. Чиновники справились на відмінно. Системи водовідведення, кажуть, немає. Якість бітуму не тішить, капітальні ремонти – рідкість. Та й взагалі наші дороги на наші машини не розраховані. Деякі є, де ми кажемо, о, бачите, там під низом бруківка. Насправді, якщо ми там виявили бруківку там 60-х чи 50-х років, то я вам на 99% кажу, що під тою бруківкою вже основи немає. Розумієте? І те, що кажуть, бачите, яка надійна бруківка? Ну, тому що верхній слой асфальту постелили десь там в 60-ті, в 70-ті роки. Ну, вийшли з ситуації, так зробили. Але навантаження на вісь тоді було 8 тонн. У нас зараз один тролейбус важить 30 тонн. Дороги старі, машини важкі і їх багато. Тут постає завдання друге – вирішити, що робити. Відповідь очевидна – треба грошей. Ми маємо на поточний ремонт в цьому році в нашому бюджеті 7 мільйонів. А в оцінках технагляду по дефектних актах, які вони складали, треба було порядка 60 мільйонів. Для виконання робіт капітального характеру нам треба мінімум 300 мільйонів, для того, щоб можна було зараз забезпечити нормальний стан доріг в місті. Ми маємо 21 мільйон, 20 з копійками мільйонів маємо для виконання капітального ремонту. Тобто об'єктивно ми маємо ресурс, який ми можемо використати для робіт, 10 разів менше, ніж він потрібен. Та й тим розпоряджатися повною мірою не можуть. На заваді проблема з проплатами з казначейських рахунків. Працювати під чесне слово підрядні організації не хочуть. Та й техніки для роботи бракує. Попри це, чиновники все ж мають список доріг, які ремонтуватимуть. Кажуть, завершать усе, що розпочали.